Чергове судилище в Ростові-на-Дону тривало засідання щодо фігурантів другої бахчисарайської групи. Це розгляд справи по суті. Двоє громадських журналістів фотографували і знімали на відео те, що відбувалося за парканом суду, а також спілкувалися з людьми, яких не пустили на засідання. Завадити їм спробували поліцейські і навіть намагалися затримати одного з громадських журналістів. Во время ожидания судебного процесса подъехал кортеж из нескольких машин. Я начал фото и видеосъемку. Ко мне подошли правоохранительные органы и запретили мне делать фотофиксацию. Сказав, начали приглашать меня в машину. Зачем, почему, ничего не объясняли. Нагадаю, на лаві підсудних Тимур Ібрагімов, Марлен Асанов, Мемет Білялов, Сейран Салієв, Сервер Закір'яєв, Сервер Мустафаєв, Ернес Аметов та Ідем Смаїлов. Їх заарештували 2 роки тому в жовтні. Сьогодні підтримати заарештованих кримських татар приїхали понад півсотні осіб, проте в зал пропустили тільки 25. Біля входу в двір людей зустрічав наряд поліції зі службовими собаками. В залі суду рідні намагалися поспілкуватися з бранцями, але їм не дозволили. У суді обговорювали момент затримання та обшуку в будинках затриманих кримських татар. Усі вони заявляли, обшуки тривали з порушеннями та пов'язані виключно з їхньою громадською позицією. Наступне засідання заплановане на 3 грудня.